вічною здобув його святив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається і єдиниться те тіло Твоє, ті терпи всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами, божними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську у славі піднеси та одне тіло церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили все святе ім'я Твоє, Тройці єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як ще заєдиться, та щезну, як тане віз від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє радиця за чесний животворчий хрест Господній, що проганяє бісів силою розп'ятого на тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подала силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний животворчий хрест Господній, допомагай нам зі святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Мудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що зухління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своїй матері, заступник сучасних небесил безтілесних, Свято архістратига Михаїла, чесного славного пророка, предтеча Хрестителя Господнього Йоанна, святих апостолів Петра і Павла і інших святих апостолів, освятив отця нашого Миколая, великийського архієпископа, пророка Наума і всіх святих, нехай спасе і помилує нас, як облагий чоловіко любе. Амінь. Україно, молюся за те, час єднання
так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш у Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Дякую всім за спільну молитву, за честі отці, дорогі браті і сестри. Я закликаю вас не хвилюватися, тому що, подивіться, в ніч штурму, коли ми спільно молилися, то Господь не допустив, щоб зло прорвало наші ряди. Тому і ви вірте і надійтеся, і хай ваше серце буде наповнені великою радістю і любов'ю. Як сказано, радуйтесь і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Закінчилось, а? О, молодці, дякуємо. Дякуємо, що наповнили наші душі просвітленням. Наповнили вірою, це дуже важливо в такі моменти. Шановні друзі, ми бачимо, що разом з нами ті люди, які допомагають нам. Отже, у нас приєднався гість із Закарпаття цієї пізньої години. Це командир польової кухні, яка знаходиться тут під стелою. Це, напевно, туди найдовша черга вишикується завжди, бо там готують всякі куліші, бограч, все найсмачніше. Розкажіть, будь ласка, як ви сюди потрапили? Представтесь спочатку. Я Станіслав Аржевітін. Я найперше хотів би сказати, якби звернутись до тих людей, які скептично ставляться, знаєте, до цього феномену українця, українця бажання йти в Європу і потрібно прийти от сюди на Майдан. От зараз вже північ, так, ми щойно виконали гімн, послухали Слово Боже. І саме головне, що мені приємно, тут на Майдані є запах козацького куліша. І я думаю, що всі, хто ще не відчув справжнього в собі українця, повинен прийти сюди. От, мені здається.